Казки. Здрастуйте, дорослі! Доброго вечора, малята! Іноді дорослі поводять себе як маленькі діти, а іноді діти роблять такі вчинки, що ти думаєш, а можливо, це доросла дитина вже зовсім велика. В ефірі «Корнієві казки». Мене звати дядечко Корній. І іноді мені здається, що я поводжу себе як маленький хлопчик, а діти, які граються десь там, в пісочку, вони є справжні дорослі. Але сьогодні ми відправимось з вами на далеку північ і познайомимось з норвезькими нявками, яких звати зовсім не нявки. Норвезька казка «Хульдри на хуторі». Хульдри – це нявки норвезькою мовою. У Ордале розповідає, що давним-давно жив там один хлопець, що одружився на Хульдре. Хутір, звідки той хлопець був родом, стояв десь далеко-далеко, і Хульдри частенько туди навідувалися. Звичайно, вони приходили готувати на кухні їжу. Іноді Хульдри приводили з собою дітей. Видно, їм там ні з ким було їх залишати. Ось якось раз підземний народець прийшов на хутір пекти коржа. І трапилось так, що хазяйський син, неодружений хлопець, був у ту пору в будинку. Примітив він, що на кухню прийшла Хульдра з молоденькою дочкою і війшов за ними слідом. А Хульдра мати ходить по кухні від вогнища до столу, від столу до вогнища і так дивиться дотепно. Здавалося, це хлопцю, що став він дуріти, випливаючи за Хульдрою як тінь і виробляючи всілякі штуки зі своїм шарфом. Отут Хульдра не витримала і говорить хлопцю: «Якщо ти випадково торкнешся мене, доведеться тобі не мені одружитися». Хлопець тільки розсміявся у відповідь, та й взяв і накинув свій шарф на молоденьку Хульдрочку. «Що ж, – смутно сказала мати, – тепер вона твоя, і ти вільний робити з нею усе, що прагнеш, але пам'ятай, як ти будеш обходитися зі своєю дружиною, так і буде житися і тобі самому», – сказала і пішла. Молоді обручилися, і тільки отут до хлопця дійшло, що наречена у нього з хвостиком. І тепер важко було її прогнати, але священик зробив над дівчиною обряд хрещення, без цього він і погоджувався вінчати молодих, і хвостик у неї відпав, як тільки доторкнулася вона до святої води. Та ось зіграли весілля. Коли молоді повернулися із церкви на хутір, прийшли з лісу три корови. Таких великих корови у тих краях ніколи не бачили. І самі встали в хлів. Та став хлопець із молодою дружиною жити на хуторі. Спочатку вони добре один з одним лагодили, але тільки ніяк не міг хлопець викинути з голови, що дружина у нього Хульдра, тобто нявка по-нашому. І з кожним днем обходився з нею усе гірше і гірше. Одного разу працював хлопець у кузні, треба було йому нові підкови для коня скувати. Отут входить до нього дружина і говорить, що приїхали гості, і треба хазяїнові вийти на двір і їх прийняти, привітати. А хлопцю це не з руки. Спочатку він хотів свою роботу закінчити. Тоді дружина схопила голими руками розпечену підкову і розтягнула її у залізну смугу. «Я би з тобою так само зробила, так люблю я тебе», – говорить вона чоловікові. З тих пір він змінився, став добрим і ласкавим із дружиною. І прожили вони щасливо до кінця своїх днів. Обираючи собі другу половинку, пам'ятайте, що ваша друга половинка ніколи не буде такою, про яку ви мрієте. Це буде хтось інший, але якщо любов між вами існує, жити ви будете довго і щасливо, навіть не дивлячись на те, що сварки іноді будуть прилітати у ваші домівки. Адже любов перемагає все, навіть коли ви з різного роду племені. Ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на нас у соціальних мережах. Я бажаю вам теплих казкових снів. І нехай вам насняться три корови, які самі приходять і стають у хлів. А до чого цей сон? Я і сам не знаю, але впевнений, що до чогось доброго і хорошого.